Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це винищувачі, сучасні винищувачі. От допоки ми чекаємо всі на F-16, рішення наших західних партнерів про їх передачу Україні, в російському Ростеху заявляють про те, що попри санкції, за останні роки вони наростили, суттєво наростили виробництво своїх винищувачів Су-30, Су-34, Су-35. Знаю, що ви достатньо скептично ставитеся до таких заяв, до такої інформації, говорите про те, що заяви та цифри, які малює Росія, це одне, а реалії зовсім інші. Поділіться, будь ласка, своєю аналітикою з нашими глядачами. Так, це брехня, це абсолютна брехня, тому що росіяни, коли вони заявляють, що вони там змогли наростити якесь виробництво, воно не відповідає дійсності. Чому? Тому що, наприклад, з 2014 року в Росії тільки знижується кількість виробництва винищувачів. А в 2014 році росіяни виробили 101 винищувач різних типів. З цього періоду в них знижується кількість виробництва. А у 2022 році вони виробили 29 винищувачів. Загально тільки 29. А якщо ми говоримо, наприклад, про Су-35, то станом на 2014 рік було вироблено 24 Су-35. 24. Станом на 2022 – 7. Всього-навсього 7 у 2022 році. Мабуть, коли робилась заява, хтось думає, заява про нарощування цього виробництва станом на 2023 рік, вони змогли зробити більше. Ні, вони не змогли зробити більше, тому що станом на 23-й рік, на першу половину, вони продемонстрували дві партії, було передано дві партії їх так званим повітряно-космічним силам. Це була партія у червні та партія у липні. Кількість вони не називають, але загально ми вже знаємо, що за останні роки партія – це від 2 до 4 літаків. Тобто вони, я не думаю, що вони отримали 8, але вони отримали 4, це точно. Вони отримали 4 літака Су-35С у 2023 році. Отже, виникає питання, що вони наростили? Що вони наростили, якщо на сьогодні ми можемо говорити про те, що вони не передали, наприклад, не те, щоб 24, а навіть 48 літаків. Наростити в два рази, ну це, якщо в 14-му було 24, то сьогодні це повинно бути 48, чи вони в два рази наростили у порівнянні з чим? З 22-м роком? Ну тоді вони повинні були передати 14 літаків, але вони передали меншу кількість. Від 4 максимум до 8, але за загальною кількістю, які були продемонстровані, це саме були дві партії по 2 літака. Така сама ситуація з Су-34. Вони всього-навсього одну партію передавали у 2023 році. Було передано всього-навсього одну партію. Одна партія і ті фото та відео, яку вони не називали кількість, але ті фото та відео, які вони демонстрували під час передачі, там було 2 літаки. Су-34, які ідентифікувалися. Тобто верифікувати можна 2 літаки. Ну, що вони ще там нарощували? Тому я скажу так, ми зараз спостерігаємо за їх такою ура-патріотичною бравадою, черговою такою пропагандою, яка намагається продемонструвати те, що в них збільшується кількість виробництва літаків, винищувачів на фоні того, як вони їх максимально критично втрачають в Україні. Бо вони втратили з 22 по 23 рік просто критичні показники винищувачів та фронтових бомбардувальників. Тому намагаються якось продемонструвати, що в них ці всі втрати, вони компенсуються. Ні, вони не зможуть компенсувати ці втрати найближчі, 10 років, це точно, як мінімум.